Під парканом аварійно-диспетчерської служби місцеві жителі. Чому сюди прийшли, кажуть так. Ні, тут отоплення. Холодної батареї гірше. Приїхати сказати, щоб вони прийшли, посмотрели. Що ж, дом стоїть холодний. Не топляється. А по якій там вулиці у вас дом? Центральний проспект 33Б. На паркані вказано номер диспетчерської, але додзвонитися сюди неможливо, каже Віталій. Він постійно зайнят. Постійно зайнят. На нього додзвонитися нереально. Зайдіться в диспетчеру. Вона розмовляє чи ні? Вона не розмовляє, а телефон не працює. Пол квартири отаплюється, пол квартири не отаплюється. Вже неділю. Я платити буду по повній стоїмості. Город с отоплением. Есть порывы, мы их устраняем. Вам все расскажет наш директор по всему городу, всю информацию. Виконавчий директор КП «Житлосервіс Світанок» з журналістами розмовляти не схотів. На третій этаж по ЖКХ основати всю інформацію. Рідомну інформацію давати не буде. Цю інформацію подаємо в ЖКХ. Ну так, а здесь? Ну, он сказал, ничего говорить не будет. А кто будет? О, ЖКХ, третий этаж, туда, пожалуйста. Нет, подождите, непонятно, кто на третьем этаже? О, ЖКХ, управление жилищно-коммунального хозяйства. А вы? Я вам передала слова директора. Йдемо до начальника управління житлово-комунального господарства військово-цивільної адміністрації Антона Ковалевського. Інформації від нього також жодної. Щодо проведених робіт на теплових мережах звітують на сайті ВЦА. Вказують, на сьогодні через пориви злили воду із систем опалення 29 будинків. Збережеться ще відносно тепла погода. Температури вночі будуть 0,5 тепла, в день 4,9 тепла. А вже починаючи з 11 листопада, нічні температури будуть тримати від'ємні значення 0,5 морозу, а в деякі ночі місцями і нижче 7 градусів морозу. За словами синоптикині, температура на Луганщині і надалі знижуватиметься. Олександра Зос, Андрій Брігідер, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному.